Доброго вечора. В ефірі телеканалу «Поділля Центр». Підсумковий інформаційний випуск вівторка, 20 листопада. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Сьогодні у випуску ви побачите. Понад 150 автівок з іноземною реєстрацією сьогодні обмежили рух на трасі М-12 поблизу до Витковецького перехрестя. Підвал будинку на Зарічанській 14/1А обласного центру підтоплює більше 20 років. Мешканці будинку не можуть вирішити цю проблему. Продовжується Хмельницька міська спартакіада серед студентів вищих навчальних закладів 1-4 рівнів акредитації. Жодних порушень під час безстрокової акції власників автівок з іноземною реєстрацією не зафіксовано. Про це повідомила прес-секретар Нацполіції Хмельниччини Інна Глега. За її словами, наразі активісти покинули Довидковецьке перехрестя. Нагадаю, сьогодні понад сотня власників автівок на іноземних номерах мітингували на Хмельницькому майдані Незалежності. Далі рушили у напрямку села Копистин, де поблизу Довидковецького перехрестя частково обмежили рух транспорту на відрізку траси М-12. Так, активісти вимагали відмінити законопроект щодо нових акцизів на розмитнення автівок, який народні депутати ухвалили 8 листопада. На акції протесту побувала моя колега Анастасія Олексюк. Подробиці вона розповість далі в сюжеті. Десята ранку. Хмельницький майдан Незалежності. Саме тут розпочалась безстрокова акція протесту власників автівок з іноземною реєстрацією. О 10:30 вони вирушили до траси М-12 у Вінницькому напрямку. Понад 150 автомобілів частково обмежать рух дорожнього транспорту поруч Давидковецького перехрестя. Активісти запевняють, безстрокова акція триватиме до того часу, поки можновладці не почують їхніх вимог. Власник авто з іноземною реєстрацією Анатолій Бондарчук каже, на подібних акціях втретє. Незгідні з відношенням держави до громадянин України. Влада – це народ, а ми, вроді би ж, народ. І вже втретє ми виходимо на акцію, два рази ми їздили на Київ, вже третій раз ми вже тут. Вже пора, я думаю, почути нас. Заступник керівника громадської організації «Автоєвросила» Віталій Осак розповідає, до сьогоднішньої акції також долучились представники громадської організації «Асоціація автомобілістів Хмельницького». Головною причиною протесту Віталій Осак називає затверджені 8 листопада законопроекти, що ускладнюють процес розмитнення авто на іноземних номерах. Привернути увагу влади до того, що вони прийняли законопроекти 84-87, 84-88 без правок, які пропонувала громадськість, які пропонували народ. Ми вимагаємо, щоб або депутати Верховної Ради проголосували за зареєстровану постанову про відміну цих законопроектів і допрацювання, або звертаємось до Петра Олексійовича Порошенка з проханням накласти вето на ці законопроекти. Ми не вимагаємо відміни акцизу, ми не вимагаємо ніяких акцій, пільг. Ми просто хочемо, щоб з коефіцієнту, де 50 для бензинових, 75 євро для дизельних двигунів, забрати коефіцієнт віку. За діями активістів стежили патрульні області. За словами начальника управління превентивної діяльності поліції області Дмитра Міхальця, це 5 екіпажів патрульних та група реагування. За його словами, порушень з боку учасників акції правоохоронці не зафіксували. Громадська організація завчасно попередила, що будуть проводити дану акцію. Ми з ними, в них домовленість з нами, вони перекривати рух не будуть, вони тільки виявляють своє волевиявлення таким чином, що зупиняють транспортні засоби в обік проїзної частини. Хочемо, щоб влада до нас все-таки прислухалась, і акція є безстроковою. Ми підтримуємо Київ. Зараз в Києві відбуваються акції під адміністрацією президента, під Верховною Радою, і ми вже звідти чекаємо новин. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, новини «Поділля Центр». Власники активок з іноземної реєстрації сьогодні обмежили рух в трьох точках Хмельниччини. Про це повідомив представник громадської організації «Автоєвросила» Руслан Рабюк. За його словами, учасники акції, крім Давидковецького перехрестя, обмежили рух транспорту у Шепетівському районі, це виїзд з міста з напрямку у Славута, та у Кам'янець-Подільському районі перед мостом Стрімка Алань. Питання мирних акцій досі не врегульоване. Про це повідомляє адвокат Андрій Якимчук. За його словами, влаштувати мирне зібрання з завчасним попередженням виконавчих органів або органів влади може будь-який громадянин України. Проте чіткої норми досі немає. Дії учасників безстрокової акції не заборонені чинним законодавством, додає Андрій Якимчук. Враховуючи те, що питання так званих євроблях автомобілів з
прибалтійськими номерами, польськими, чеськими, будь-якими іншими номерами інших держав, їх дуже велика кількість. І це дуже серйозне напружене соціальне питання. За попередніми підрахунками, приблизно в районі 3 мільйонів транспортних засобів за останні роки було внесено саме на такому режимі. Тому, в принципі, держава має адекватно реагувати і враховувати саме цей момент. Звичайно, бюджет будуть наповнювати, але потрібно і враховувати думку людей, які мають у користуванні дані транспортні засоби. Андрій Якимчук додає, повне перекриття доріг відбуватися не може. За це учасників та організаторів акції можуть притягнути до кримінальної відповідальності. 180 тисяч євро присудив Хмельницький міськрайонний суд сплатити Російську Федерацію на користь родини військовослужбовця, який загинув під час бойових дій у зоні ООС. Про це повідомив прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. За її словами відповідача, про слухання справи повідомлено, однак представників на суді не було. 13 листопада 2018 року Хмельницьким міськрайонним судом було розглянуто та винесено на користь вдови військовослужбовця, який брав участь у воєнних діях на сході країни, рішення суду, яким стягнуто з Російської Федерації на користь вдови та двох її неповнолітніх дітей по 60 тисяч євро кожному в рахунок відшкодування моральної шкоди. По справі винесено заочне рішення, тобто на даний час воно не набрало чинності і відповідач вправі його оскаржити. Ми їх повідомляли через їхні посольство, яке знаходиться в місті Києві. Про час і місце слухання справи вони повідомлялися належним чином, однак не з'явилися. Питання щодо виконання поки що в нас не стоїть, оскільки рішення є таким, яке не набрало чинності. Для оскарження рішення у відповідачів є 30 днів з моменту вручення їм даного рішення. Мешканці будинку 14/1А, що на вулиці Зарічанській Хмельницькому, не можуть вирішити проблему з підвалом багатоповерхівки, його підтоплює. Про це розповідає мешканець будинку Михайло Грачевський. За словами чоловіка, через вологу та протік каналізації в підвалі завелися різні комахи та щурі, а в під'їзді чути сморід. Все, далі дійти неможливо. Ось так, по досочкам. Мешканці багатоповерхівки на Зарічанській 14/1А підвалом не користуються. Його підтоплює понад 20 років, каже житель будинку Михайло Грачевський. За словами чоловіка, інколи в під'їзді чути неприємний запах. Зняти показники із загальнобудинкового теплового лічильника важко, каже Михайло Грачевський. Коли стоїть вода, туди дійти неможливо. Коли тече каналізація, то запах сморід такий стоїть, що я навіть не знаю, як на першому поверсі, на другий воно не так доходить, а дихати нема чим. Мало що в підвал, я скільки тут живу, стільки років, в підвал ні разу не спускався, бо там все время проблема з цією каналізацією. Скільки раз розкопували за хатою, перед хатою, але в самому підвалі ніхто нічого не робив. У багатоповерхівці на вулиці Зарічанська 14/1А за господарську діяльність відповідає товариство з обмеженою відповідальністю керуюча компанія «Домком Хмельницький». Про це каже мешканець будинку Анатолій Стриковський. За його словами, разом з сусідами звертались до керівництва «Домкому» з проханням усунути проблему. Ми зверталися з тими всіми питаннями, які тут є, проблемні до письмово до начальника «Домкому». Були в нього на прийомі нас троє жителів цього дому. Нам обіцяли, що візьмуться за цей дім, що уберуть в підвалах. Ну, нічого, крім уборки території, нічого більше не роблять. Головний інженер «Домкому» Світлана Залевська каже, причиною підтоплення підвалу є забита каналізація, внаслідок чого вода стікає у підвал будинку. Коли зверталися жителі до вас? Сьогодні перший раз я виїхала на цей будинок. Виїхали, а зверталися? Зверталися, що? До нас зверталися по поводу води, були такі, ми відкачували воду, але причина була з'ясована, напевно, після того, як ми викликали водоканал і знов не було води. Сьогодні знову вона появилася. Кажуть, може це із-за дождя. Юрист, голова громадської організації «Подільська правова ліга» Андрій Місяць каже, згідно закону вирішувати питання з ремонту комунікацій будинку зобов'язана організація, яка обслуговує багатоповерхівку. Якщо саме підтоплення здійснюється всередині будинку внаслідок несправності комунікації і так далі, тому подібне, то в такому випадку необхідно власникам
цього будинку, тобто власники квартир, вони є всі як співвласники будинку, чи укласти договір з організацією, яка їх обслуговує, де передбачити на здійснення такого ремонту. В тому випадку, якщо це не поточний, а капітальний ремонт, це звичайно, що там написано, що кошти мають бути, законодавство передбачає накопичені на здійснення капітального ремонту і здійснити такий капітальний ремонт. Вікторія Зелінська, Іван Мовчан, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. Сьогодні в Хмельницькому стартували змагання другого з семи видів міської студентської спартакіади. Це настільний теніс, в який грали представники 10 команд вищих навчальних закладів 1-4 рівнів акредитації. Заявилися 5 команд 1-2 рівня акредитації і 3-4 теж 5 команд. Петро Старцун судить змагання з настільного тенісу студентської міської спартакіади років із 20. Каже, майже кожного року протягом 2 десятиліть перемагали студенти одного й того ж Хмельницького вишу. Обично по 3-4 рівню акредитації перемагає національний університет. За словами Петра Старцуна, за перемогу в настільному тенісі борються й курсанти прикордонної академії. В основному, да, в них така боротьба. Ну, буває, що роками вмішується клуб, який теж займає постійно друге місце, проігруючи чотири команди. У команді Хмельницького національного – другої першорозрядники і кандидати в майстри спорту України. Четвертокурсник Андрій Мосьонс каже, йому трішки не вистачило до присвоєння звання кандидата в майстри спорту. Є два варіанти. Або є рейтинг тенісістів. Тобто, якщо виграєш якогось титулованого, тобі додається рейтинг і певну кількість балів набираєш, стаєш кандидатом мастера. Також можна, в принципі, виграти 12 кандидатів майстра спорту. Я майже став кандидатом, але потім пішов працювати і так вийшло, що трішечки не вистачило. Керівник фізичного виховання політехнічного коледжу, на базі якого відбувалися змагання з настільного тенісу, каже, цим видом спорту рекомендує займатися всім студентам. Настільний теніс, як вид спорту, досить давно культивується в нашому навчальному закладі. Студенти залюбки відвідують секцію з настільного тенісу, адже він є досить рухливим видом спорту. Він розвиває опорно-руховий апарат, він розвиває спритність, він і увагу теж він розвиває. Змагання з настільного тенісу – це другий вид міської спартакіади серед студентів вищих навчальних закладів усіх рівнів акредитації. Розраховані вони на 2 дні. Першим видом комплексних студентських змагань був легкоатлетичний крос, а після настільного тенісу на учасників чекає ще 5 видів спорту. Триватиме спартакіада до весни, після чого визначаться переможці. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Наш випуск на цьому завершено. Всі, хто його готував, бажають вам гарного вечора.